Ми хотіли показати джерело непорозумінь, тому що люди, які навіть кохають одне одного, люблять одне одного, дивляться на речі по-різному. Кожен складає свій пазл. І найстрашніше в житті – це те, що в житті не виходить так, як в пазлах. Скласти, і вони підходять. Всі оті дірочки, які повирізовані в наших життєвих пазлах, їх дуже важко підігнати одне до одного. Треба як-ото брати ножиці, різати по-живому, щоб вони підійшли. Назва, вона дійсно у нас така багато-багато шарова, багатопланова. Ми навіть слово «надія» думаємо, що воно також тут багатозначне. І «надія» як ім'я героїні. І надія як сподівання просто. І надія як засіб подолати життєві труднощі. І надія як якесь містичне переживання і пошук Бога в своєму житті. Бувають заперечення, ми слухаємо про наш випадковий пазл, але на наш погляд він якраз от є таким якось, ну, в себе втіснив у цю всю ідею нашого твору. Бо й закінчився він там, що ми померли один для одного. От люди дуже часто в житті так втрачають один одного. Або не можуть пробачити один одного і розходяться шляхи тих людей, які, ну, самим Богом створені, щоб бути разом. Наприклад, батьки і діти.